Насправді, нарешті ми знайшли організацію, яка, я не знаю, чи хтось у вас збирається в Верховну Раду, хай щастить. Але я бачу, що сьогодні із 243 інформацій учасників руху під контролем у нас підтверджено 125. Багато це чи мало? Це дуже багато. Хочу вам сказати, у нас за минулий рік 11 тисяч депутатських запитів. Реалізовано менше 10 штук. Тобто люди присилають дуже важливі повідомлення, вони нам дійсно потрібні. Я звертаю на це увагу, але нових речей, які дають серйозні кримінальні провадження, є обмаль. Співвідношення 243 на 125, більше половини, є нечуваний в співпраці з громадськістю, де б я не був. У нас ще 58 інформацій перевіряється, якщо це взяти на увазі, тим більше. Да, я розумію, що для когось дасться приклади не такими вже там грандіозними. Але з моєї точки зору саме це і називається боротьбою з корупцією. Боротьба з корупцією складається з двох речей. Високопоставлена корупція, я би сказав, злочинність. І це те питання, яке має бути ключем для усіх, для всього керівництва держави. Всі наші активності, вони розбивалися об стінку нерозуміння, бо просто всі наші справи вони так складалися в папочку, там, або були формальні відписки, або якщо якась була реакція, це на рівні там, копійчаних сум. Да? Тому той прогрес, який ми досягнули, а ми можемо порівнювати, він навіть для нас в хорошому розумінні був шоком, тому що ми коли починали, ми трохи скептично ставилися, бо ми боялися, що навіть якщо ми донесемо ці справи, то вони на місцевому рівні почнуть списуватися. Але я хотів просто подякувати, що цього не відбулося, що має ефективна співпраця. Ми постійно контактуємо з нашими координаторами, вони теж дуже задоволені. І я думаю, що дай Боже, якщо це буде продовжуватися, то в цьому році, вважаючи тим паче, що вступить ряд норм антикорупційного законодавства, будуть ще кращі результати. Тому... Очевидно, тут спрацювало ще й те, що місцеві прокуратури стали зовсім новими. Тобто у нас, як ви знаєте, по конкурсу ще мій попередник набрав, а тепер я добрав третину прокуратури і 77% людей місцевої прокуратури прийшли з поза системи. Можливо, щось міняється. Дай Бог. Тобто практика критерій істини, як казав один нині немодний бородатий класик. Для мене те, що я побачив у грудні від пані Сеник, було просто, можливо, чи не найкращим подарунком. Тому подяка тут взаємна. Єдине, давайте не зупинятися, не розслаблятися, бо коли провадження ще йдуть, от коли вже обвинувальний акт, це мені приємно, а коли провадження йдуть, реванш ще можливий. Юрій Олексійович, видалювати ми вміємо, і тим паче ми дійсно маємо повну підтримку. Це дійсно щиро подякую до всіх наших координаторів з усієї України. І тим, які тут присутні, і не присутні, там, з Дніпропетровська, чи Володимира тощо. Тепер, з вашого дозволу, перейдемо до найголовнішого, до вручення подарунків. Як людина, яка змогла мене переконати ризикнути, ти будеш першим. Дякую дуже, дякую. Ми продовжуємо шукати протоколи, ми чуємо серйозні сигнали по кримінальним провадженням, особливо розкрадання там 191-го нашого. Ключова. Мене цікавить також, ви включилися в електронне декларування. Можливо, це трошки пафосно, але великі державні справи робляться тільки, коли працює обидва частини двигуна. І ротор, і статор. Громадське суспільство і державна служба. Коли ротор крутиться, а статор генерує, все буде добре. Так що, до роботи.